усім глядачам телеканалу «Рівне 1». Ви дивитесь програму «На часі», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні у нашому ефірі двоє гостей, і я з радістю представляю цих людей. Поруч зі мною Василь Романюк, голова профспілки державного підприємства «Мирогощанський державний іподром», а також пані Валентина Зайчук, головний бухгалтер цього ж підприємства, державне підприємство «Мирогощанський державний іподром». Добрий вечір, панове. Добрий вечір. Я рада з вами зустрічатися наживо. Тож, сьогодні поговоримо, власне, про ваше підприємство і про стан справ. Коли і які проблеми почалися на Мирогощанському державному іподромі, і яка наразі ситуація на підприємстві, пане Василь? Да, дійсно, відносно підприємства вже ходить багато чуток, багато різних спліток, навіть будемо так казати. Відколи ми вже стоїмо і почали роздержавлення і розпаювання землі, це з 2011 року, і люди з нами стоять, то тільки тепер міністерство дослухалось до наших думок і видало указ про роздержавлення Мирогощанського державного іподрому. Але наше щастя тільки в тому, що з приїздом Швайки, бувшого міністра, він нам дозволив вийти з конярства України, з ДП «Конярство України», і ми на сьогоднішній день маємо можливість самостійно вирішувати долю нашого підприємства разом з людьми і разом з міністерством, тобто як самостійна юридична одиниця. В травні місяці видано указ про роздержавлення Міністерством аграрної політики, роздержавлення як окремого підприємства, і ми раді цьому. На сьогоднішній день питання залишилось відкритим. Яким чином ми підемо на цю приватизацію? Справа в тому, що шляхом акціонування це трошки шлях інший, ніж той шлях, яким ми розпочинали цю приватизацію. Ми хотіли розпочати і розпаювати землю між людьми, між усіма людьми, а це 1057 пайовиків. Якщо ми підемо шляхом роздержавлення, це означає, що паї отримають люди, тільки працівники підприємства і пенсіонери з їх числа. У нас на сьогоднішній день склалася така ситуація, що якщо ми підемо цим шляхом, то кому дістануться акції, бо це ж буде акціонування, кому дістануться акції. Але ж міністерство, як будь-то би, сказало про те, що акції дістануться людям, селянам. І ми підтримуємо міністерство в цьому питанні. Але з уст Яценюка, прем'єр-міністра Яценюка, прозвучало таке, що акції повинні отримати робітники і пенсіонери, але частина буде продаватись. Тобто, ми на сьогоднішній день не знаємо, яка частина буде продаватись, і це питання поки що вирішується. І нас це не зовсім влаштовує. Адже ми хочемо, щоб землю розпаювали між працівниками, пенсіонерами. Пенсіонерами не тільки іподрому, а і аграрного коледжу, радгоспу технікуму бувшого. Далі йде соціальна сфера вся, тобто медицина, освіта, соцкультпобут, а в нас їх більше навіть, як наших працівників, тобто всіх разом 1057 чоловік. Тому сьогодні вирішуються дані питання. Ми з готовністю йдемо у фонд держмайна, ми підтримуємо фонд держмайна, надаємо всіляко документи для цього, ну і сприяємо роздержавленню, будемо так казати. Тобто сьогодні люди зацікавлені у тому, щоб отримати свій невеличкий шмат землі. От ви кажете, 1057 паїв має бути. Так. Що це будуть за наділи? Скільки це буде? Чи соток, чи гектар, чи пів гектара? Ну, це в середньому, так як і по області, в середньому 2,6 гектара виходить на кожного. В когось трошки більше, в когось менше, 1,9 там, чи 3 з чимось гектара. Ну, але середній пай буде 2,6 гектара. І ми зацікавлені в тому, щоб отримали люди всі.
без виключення. І ми навіть зацікавлені в тому, щоб ті померлі люди, які вже на сьогоднішній день не є учасниками, які працювали і працювали їхні сім'ї, щоб вони теж отримали ці землі. У нас нема на сьогоднішній день нема такого, щоб ми хотіли землю роздержавити шляхом акціонування. Ми хочемо, щоб люди не отримали не акції отримали, а іменно земельні паї, наділи. Шмат землі, да. І тоді вони зможуть спокійно віддати свій шмат тому інвестору, який відповідно дасть кращі умови, складе для них кращий цей варіант. Пані Валентино, у мене є запитання до вас, як до головного бухгалтера підприємства. Чи існує загроза доведення підприємства до банкрутства? Ну, добрий вечір ще раз в студії. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх своїх колег з професійним святом. Ну і побажати, щоб всьому був баланс. Ну і конкретно заданого вами запитання. Так, дійсно, ми чуємо завжди, це в нас на слуху, що нібито ми доводимо підприємство до банкрутства. Ну, але давайте включимо трошечки, подивимося трошечки історію. Справа в тому, що з 2011 року ми були включені, а це вже 4 роки, ми були включені в реорганізацію підприємства наказом міністерства номер 33. Нас хотіли приєднати до конярства України. І фактично керувала процесом в підприємстві комісія з реорганізації. У нас були заблоковані рахунки, банківські рахунки. У нас була арештована каса. Підприємство, так як ми були в реорганізації, тобто в стадії припинення, ми не мали права брати банківські кредити, ми не мали співпраці з аграрним фондом, ми не брали участі в програмах підтримки сільськогосподарського товаровиробника. А тобто в нас обігових коштів не було для того, я ж кажу, повторюю, що в нас були і рахунки закриті, і ми довели підприємство до такого стану. В нас просто не було іншої можливості. А якщо підприємство би втратило ми як працівники намагалися підтримати підприємство, тому що якби воно втратило юридичну особу, то би люди ніколи не одержали своїх ні паїв, ні земельних паїв, ні майнових паїв. От. Наші працівники навіть не одержуючи, в нас була заборгованість по заробітній платі, і люди я маю на увазі, ніякі правоохоронні органи не подавали, вони підтримували своїми цими вкладами, підтримували підприємство, щоб воно жило, щоб якось виживало. І на протязі цих років в нас було 24 перевірки всяких контролюючих органів, в тому числі і Міністерства АПК. І одна перевірка, це податковий орган, вона в нас перевіряла за період 2011-2013 роки, нам нарахувала штрафних санкцій 1,5 мільйона. І якби ми дійсно хотіли довести підприємство до банкрутства, то ми могли б не подавати в суд, не оскаржувати це, а це б вже було банкрутством фактично підприємства. Але ми оскаржили і ми все відсудили. В судах відсудили. Я ще раз хочу підтвердити, ми не зацікавлені в банкрутстві. Ми хочемо, щоб люди отримали ту частку, що кожному належить.
Пане Василь, ну ви вже так коротко говорили, як бачите власне цей процес приватизації, яке ваше бачення, і коли це взагалі можливо і реально, коли це втілиться в життя? Тому що я так розумію, що цей процес він непростий, тобто це не за день, не за два робиться. Звичайно, так. З 2011 року наше бачення приватизації і плани наші не змінилися. Ми разом з людьми стоїмо на тих позиціях, що ми все-таки повинні завершити розпаювання землі, роздати людям землю. І наша робота практично на сьогоднішній день в стадії завершення. Але ж є причини, через які ми не можемо довести цю приватизацію до завершення, і навіть не все залежить від нас. А що? А хто винен? Чому так? Справа в тому, що Міністерство аграрної політики передає нас у фонд держмайна, це те, що я вже повторююсь, я вже говорив, і роздержавлення має відбуватись іншим шляхом. А ми хотіли землю приватизувати, так як я опять же повторююсь, шляхом розпаювання. Чи можуть люди впливати на цей процес? Чи можливо на сьогоднішній день от законодавство складено так, що можна тільки отак, як ви кажете, у фонді держмайна хочуть це зробити? Люди не можуть впливати на цей процес. Це залежить на сьогоднішній день від Міністерства аграрної політики і в деякій мірі від обласного керівництва. Справа в тому, що ми звертались, неодноразово звертались з 2011 року, вже постійно звертаємося і колективом, і особисто ми от звертались. І ми отримали, як би сказати, узгодили і отримали підтримку з боку обласної адміністрації в лиці Чугунника Віталія Семеновича, чи в особі Чугунникова Віталія Семеновича, з тим, що він нам піде на підтримку і допоможе в вирішенні багатьох питань. Особисто от ми і опять останнім часом написали звернення до Віталія Чугунникова з проханням, щоб він допоміг на рівні Міністерства аграрної політики та продовольства, дослівно отак уже читаю, з того всього, з того не буду, та продовольства України вирішити питання про надання згоди на припинення постійного користування землями СГ призначення для подальшого розпаювання. Тобто, якщо нам міністерство піде на зустріч і дасть дозвіл на розпаювання землі або дасть згоду на відмову землі, то ми практично готові до кінця літа практично розпаювати землю. Нам залишився один єдиний маленький крок. У нас просто-напросто ми не маємо можливості зараз кадастрові номера узгодити, бо наші землі паї лягають на державні землі. Розумієте? І оце таке... Поки що вони державні, я правильно розумію? Так. Державне підприємство має право постійне користування. Постійне користування. Да, і нам треба, щоб міністерство дало згоду, вірніше, дозволило відказатись від права користування підприємству. І тоді з обласною адміністрацією сумісно розробили заходи, які теж Сприятимуть роздержавленню. Ось вони в мене під рукою теж, вони теж направлені до обласної державної адміністрації, і ми з ними погоджуємо ці питання, всі головні питання нам пообіцяли, що вони будуть вирішувати, вони в нас є, тобто, так би сказати, дорожня карта для того, щоб цю землю можна було роздати чим швидше, роздати швидше людям. Але у нас ще одне таке питання є, не вирішене на сьогоднішній день, і ми хочемо теж з допомогою міністерства його вирішити, з допомогою обласної державної адміністрації. На даному етапі, аж ніяк не можна, пройшовши такий довгий, тернистий шлях до роздержавлення чи розпаювання землі, не можна сьогодні міняти на цьому шляху нашого керівника. Тому що він з нами, починаючи з давніх давен, але ж має на увазі, іменно з 11-го року пішов шляхом роздержавлення землі, розпаювання землі. І він це знає, цю справу досконало знає, як це все зробити. Але не все від нього залежить, розумієте?
І на даному етапі якраз міністерство чомусь вирішило замінити керівника. Це позиція неправильна, ну, але ж ми будемо старатись зробити все можливе для того, щоб керівник залишився і щоб, ну, щоб він з нами був, цю справу да, щоб він був до кінця, до завершення розпаювання цієї Він не веде, так як багато хто говорить, і в області, і кругом побутує думка, що наш керівник і ми з ним, чи як там, ведемо до банкрутства підприємства. А вам Валентина от розказала ситуацію в нашому підприємстві. І на сьогоднішній день у нас не така вже ситуація складна, як вона була 2 роки чи 3 роки тому. Ми сьогодні вже маємо можливість, ну, нормально працювати. Ми вже виплатили борги, ми вже можемо нормально працювати. Ну, але ж зараз... То все це поступово робиться, так? Так, звичайно. Ну, весна є весна. Затрати. Сільське господарство віддає результати роботи в кінці року. А от посеред року, ну, ніяк не можна це все зв'язати і міняти керівника. Ну, ніяк не можна. Пані Валентино, у мене є ще до вас запитання також. Багато у засобах масової інформації є інформації про співпрацю Мирогощанського державного іподрому із підприємством Golden Cairn. Що це за співпраця? І як вона відображається на роботі підприємства? Ну, справа в тому, що тоді, як ми попали в реорганізацію 4 роки тому назад, це, а реорганізація – це означає стан припинення підприємства. І всі підприємства, з якими ми співпрацювали, від нас відказалися. І було так, що ми навіть не мали фінансової можливості повністю засіяти всі поля. І в 2012 році нам погодилося, пішли на співпрацю от іменно в цей період це підприємство. Це підприємство, так. І вони звернулися до нас з пропозицією вирощувати, тому що ми не мали ні насіння, чим посіяти. І вони нам предложили засіяти гарбузом. Ми пішли на цю співпрацю, вимушено пішли. Ну, але хочу сказати, що зразу, що ця співпраця не означає, це, вірніше, означає, ми працюємо з ними по договору купівлі-продажу. І ми самі вирощуємо і продаємо їм готову продукцію. І це так звана співпраця, вона і відмічена от в тих актах перевірок, які були, і в акті перевірки КРУ, і в акті перевірки податкової, і міністерством було також перевірено. І вже 4-й рік ця співпраця в нас. Ну і в цьому році ми також в нас засіяно 700 гектарів гарбузом. Посіви дуже хороші, і ми надіємося, що урожай буде хороший, і ми покриємо всі ті збитки, які в нас є. І взагалі-то навіть на протязі цих 4 років ці збитки в нас були не від того, що ми сіяли гарбузи там чи це. У нас збитки були від вирощування тваринницької продукції. Ну, це взагалі-то біда всієї України. І це ми бачимо і в телебаченні, і кругом, тому що ціна на тваринницьку продукцію не співпадає з її собівартістю. Ну і це трошечки фінанси трошки тяне. Але я ж кажу, урожай в цьому році, ну так, з вигляду повинен бути хороший, ми так надіємося, і дасть Бог, ми всі збитки ці покриємо. Дозвольте ще на фоні того, що вона сказала, додати, у нас все-таки на сьогоднішній день коні ростуть, живуть і зберігаються. Ми їх не маємо права десь подіти, основні, продати. Чи що? Це основні засоби. Це і основні, основні біологічні і вони активи. Основні біологічні активи. І вони нам протягом оцих років реорганізації нанесли збитку в господарство понад 2 мільйони. Скільки тобто, у вас коней?
Ну, на сьогоднішній день 20 голів, але це справа в тому, що, ну, якщо, наприклад, ми корови, молоко вирощуємо, то від цього получаємо продукцію, а від коні продукції ніякої, немає, а їх треба і кормити, і доглядати, і тому це наші обігові кошти ми витрачаємо. Раніше на це була державна програма, державна програма, і збитки частково відшкодовувала держава. На сьогоднішній день держава не відшкодовує нічого і не дає можливості, з ними працювати, і не дає можливості їх продати чи збути, чи якось якимсь іншим чином з цим розібратись. І от ситуація складається така, що... Панове, я зрозуміла. Я вдячна, що ви до нас сьогодні завітали. Наш час в ефірі вже вичерпано. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із представниками державного підприємства «Мирогощанський державний іподром», власне, про ситуацію, яка склалася на підприємстві. Не перемикайте, побачимось.